Одна з дітьми і без соціальних виплат. Так живе 38-річна Алла Білич у селі Бахчовик Донецької області. 5 років тому жінка втратила роботу на швейній фабриці. Будинок родини сильно постраждав під час обстрілів. Завдяки чому виживають? Історію продовжить кореспондента Сабитій. Алла Білич – професійна швачка. На фабриці в Бахчовику жінка шила одяг. Ось тільки останнім часом замовлень немає. Цех розорився, десятки робітників залишилися на вулиці. Якщо б трохи поселок ожив, нам би було полегше, і робота була б. До села Алла переїхала з Черкаської області 8 років тому. Рано втратила батьків. Чоловік із сім'ї пішов. Жінка залишилася одна з дітьми на руках. Але головним випробуванням стала війна. Коли стріляли, ховала дітей у дальньому кутку кімнати. Це було єдине безпечне місце. Кровать висока і упаде прямо на кроваті, якщо вони там у ячеїчці будуть сидіти. Так ми і прятались, коли ми... Обстріли в нас були. Стріляють сильно, аж отут штукатурка сипеться. І окна дрожать від стріляння. Дуже страшно. Старенький будинок Алли почав тріщати по швах. Вона завалюється, там повністю отошло. Веранда отошла від хати. Але відремонтувати житло самотня мама не може. Роботи немає, соціальних виплат теж. Триматися на плаву родині допомагає домашнє господарство. Дві кормілиці таких. День Алли розписаний по годинах. Неабияк допомагають сини. 11-річного Іллю важка робота не лякає. Він рубає дрова. Мені тяжело. Я люблю допомагати мамі. Молодший Микита годує телят і стежить за птицею. Наші кормілиці. Курочка яйця снесла, коровка молочка дасть. Так намагаються вижити більшість мешканців села Бахчовик. Значно підтримує людей допомога гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Набори отримують найбільш незахищені – пенсіонери, багатодітні сім'ї. Бахчовик – це один із таких поселочків маленьких. Тут всього проживає 450 жителів. В основному це пенсіонери. Тут всього 27 діток. Додому з продуктовими наборами повернулася і родина Білич. Алла вже знає, чим тішитиме дітей. Це нам добре. Будемо сьогодні рибку жарити на маслі. Так? Так. Дякую Ренату Ахметову за те, що нам дає таку, звісно, допомогу. І людям всім допомагає. Від початку своєї роботи гуманітарний штаб Ахметова роздав мирним мешканцям Донбасу понад 7 мільйонів 700 тисяч наборів виживання. Волонтери відвідали 425 населених пунктів по обидва боки лінії зіткнення. Оксана Корчма, Євген Якунін, Сабиття, канал Україна.